Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, спробую перекинути місточок в питання до вас від влучання в Олені наступним чином. Навряд чи це та сама резонансна операція на території Російської Федерації, оцей переліт безпілотника за 1800 кілометрів, яким цікавився новий міністр оборони Росії Білоусов у Ллойда Остіна, питаючи, чи відомо щось тому про резонансну операцію на території Росії. Чи влучання безпілотниками постійне може теж бути ось такою резонансною операцією, про яку питає Білоусов і якою стурбована Росія? По-перше, треба сказати, що дійсно ГУР провів рекордну операцію, яка війде в історію, тому що вперше в історії взагалі російський стратегічний бомбардувальник був уражений в місці базування на такій відстані. Тобто там, де базується, там, де база фактично рідна для Ту-95 і Ту-22, в Олені дістали літаки, і це, безумовно, серйозний удар по іміджу і репутації Росії і демонстрація наших спроможностей. Що стосується Білоусова, я думаю, що Україна ніколи б не проводила жодних спецоперацій із американською зброєю без того, щоб поставити до відома наших партнерів і фактично поставити під удар наші партнерства і наші зобов'язання, які є. Тут треба розуміти, що я думаю, що розмова була побудована наступним чином. Білоусов просто злякався того, що Україна може отримати право бити ракетами атаки МЕС дальністю на 300 кілометрів по ворожих аеродромах і не тільки. Це дуже сильно стурбувало Росію. І Білоусов побіг до телефону для того, щоб з'єднуватися із Ллойдом Остіном і говорити про те, що не давайте Україні цього права, інакше ми будемо бити по Канівській і Київській ГЕС, про що потім сказала за Харова, говорячи, мовляв, Україна готує якісь там терористичні акти на цих станціях. Ось щодо цього була, в принципі, розмова. І щодо секретних операцій жодних, то, наскільки мені відомо, Україна точно не планує і не планувала нічого такого, без того, щоб поставити до відома наших партнерів. Відповідно, такі операції можуть бути або з узгодженням наших партнерів, про що вони могли знати, але просто не сказав про це Остін Білоусову. Це перше. А по-друге, ця інформація могла бути вкинута Росією виключно для того, щоб спробувати дискредитувати Україну і сказати про те, що дивіться, мовляв, Україна безконтрольно використовує західне озброєння і тому подібне. Ну, тут, до речі, «Нью-Йорк Таймс», описуючи цю історію, вони зазначають, що за результатами цього телефонного дзвінка, нібито Сполучені Штати Америки завадили провести цю якусь таємну надсекретну спецоперацію. Що ви думаєте із цього приводу? Чи дійсно розмова могла завершитися саме таким чином? Не знаю, чим могла завершитися розмова, не готовий стверджувати, але точно можу сказати, що жодних дій, слухайте, розумієте, це намагання подати Україну як якусь організацію, яка не рахується з думкою партнерами, і яка вийшла з-під контролю або держави, і хоче фактично виконувати якісь дії. Цього не може бути апріорі. Тому жодних секретних операцій не могло бути без того, щоб Сполучені Штати про це знали, і без того, щоб вони відповідно давали свої погодження на застосування того чи іншого виду озброєння. З іншого боку, ще кілька маленьких питань. В такому випадку, зважаючи на війну в Україні, Остін має звітувати Білоусову, і тут же «Нью-Йорк Таймс», який публікує цю інформацію про те, що відбулася ця розмова, аргумента і факта жодного не наводить на підтвердження цього. Тобто, що вона відбулася там 2 тижні тому. І тут момент. Чи залаштункові розмови вони можуть відбуватися? Просто не все стає відомим. Тобто, у США і Росії є привід для подібних розмов, окрім цієї, яка буцімто стала відома? Є приводи для розмов, але, як правило, вони все ж таки, отакі розмови, які відбуваються між Остіном і Білоусовим, чи до цього Остіном і Шойгу, вони стають відомі. Інші консультації, зрештою, так само, які можуть бути, вони так само відбуваються і стають відомими. Мені здається, зараз мало що можна від ЗМІ приховати, тим більше західних і не тільки. І другий момент. Треба розуміти, що Білоусова, я думаю, може просити і спонукати Кремль, оскільки це така постать, яка
готова, в принципі, спілкуватися з Заходом. І, як говорив очільник української воєнної розвідки Буданов, в принципі, білоуси вважаються западником навіть в своїх колах російських. І, відповідно, я не виключаю, що якісь меседжі, якісь сигнали від Кремля намагаються передавати через білоусова. Ясна річ, Остін не буде обговорювати політичні питання. Це не його посада. Але з точки зору відчуття настроїв, з точки зору розуміння ситуації, з точки зору обміну якимись там моментами, він може це передавати. Але це точно не той канал зв'язку на рівні от стратегічного діалогу, який може переростати в більше. Він може перерости в більше на інших майданчиках, а це може бути тільки виключно таким, ну скажімо, зв'язковим моментом і не більше. Давайте перенесемося до Малі. Там ліквідували десятки найманців терористичного угруповання «Вагнер». Про це повідомляє Reuters з посиланням на представників повстанського руху CSPDPA. Власне, вбито російського пропагандиста Федяніна. Повстанці заявили, що захопили автомобілі, бронетехніку урядових військ їхніх російських союзників поблизу кордону з Алжиром. Частину навіть захопили у полон. І от цікаво, що ніби з'явилася інформація, що повстанці із CSPDPA запропонували передати полонених найманців Україні. Як ви оцінюєте ось цю, давайте так будемо говорити, цей розгром вагнерівців в Малі і можливий обмін, я не знаю, чи це обмін, чи це може бути просто передача, наскільки це може бути? По-перше, це дуже чутлива ситуація щодо обміну, зараз скажу, чи передачі, як ви зазначили. Перше, що треба сказати, що це вперше така велика поразка африканського корпусу російського в Африці. Він, африканський корпус, як правило, який розташований в кількох країнах і складається переважно з вагнерівців, вперше фактично зазнає такої разючої поразки. Тому що, якщо ми можемо оцінити і подивитися, що деякі навіть російські джерела подають 82-83 людини втрат, яких могли бути, і зараз дискутуючи, один гелікоптер, Мі-24 чи два там були втрачені, це, безумовно, дуже серйозний удар. І там же ж треба розуміти, що Росія просувалася спільно з Малі, з владою їхньою, до того, щоб фактично допомогти їм витіснити повстанців з території Малі. Але зараз цього не вдасться, а витіснити вони хотіли їх через видобуток золота і алмазів, які знаходяться там, і для того, щоб заробляти кошти. Що стосується взагалі, дуже цікава публікація от якраз повстанців туарегів з'явилася, де вони цінують високу роль України, яка бореться за свободу. А я вам скажу, що це відбувається через те, що Україна збільшує присутність в Африці через відкриття диппредставництв і через операції, які проводив ГУР в Судані. Щодо передачі осіб, я думаю, що це інформація таємна. Навряд чи ми дізнаємось подальші подробиці, але я б не виключав цього. Вона дуже чутлива така тема. Дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.